Вітаю! Мене звати Павло Арданов. Я стипендіат програми Фулбрайт в Інституті сталого сільського господарства Університету Каліфорнії в Девісі, а також співзасновник громадської спілки «Пермакультура в Україні». Запрошую на серію відеолекцій, присвячену дизайну полікультур, створену за підтримку Міжнародного Вишеградського фонду. Темою цієї лекції є ґрунтопокривні культури. В описі під відео знаходяться посилання на окремі розділи лекції, а також на мультимедійну презентацію для більш детального ознайомлення з таблицями, в яких порівнюється ефективність різних покривних культур. Ґрунтопокривні додаткові культури або сидерати – це рослини, основною метою вирощування яких є виконання агроекологічних функцій, які не обов'язково дають комерційний продукт. Зазвичай покривні культури вирощують для покращення колообігу речовин, підвищення родючості ґрунту, порушення життєвих циклів шкідників, патогенів та бур'янів, задля покращення харчової бази та створення оселищ для запилювачів та інших корисних організмів, для розпушення ґрунту, покращення його водоотримуючих якостей та для зменшення випаровування. Іноді ці культури також дають комерційні продукти, наприклад, їстівне насіння, корм для свійських тварин та слугують медоносом. Немає універсальної ґрунтопокривної культури, тому види та суміші мають підбиратися у відповідності до задач сільськогосподарського виробництва, агротехніку, яку ви застосовуєте, потреб комерційної культури та ґрунтокліматичних умов. Інша можливість – це створювати сівозміну довкола ґрунтопокривної культури, яка показала найкращі результати у ваших умовах. В залежності від періоду посадок та клімату існує кілька ніш для використання ґрунтопокривних культур. Осінньо-зимовий пар – мінімум за 6 місяців до сильних приморозків, але цей проміжок може бути довшим для морозостійких злаків, таких як жито, або у випадку підсівання до основних культур. Сидерати підсівають тоді, коли крізь листовий покрив основної культури проходить достатньо світла, або до молодих рослин, або після всихання основної культури перед її дозріванням. Сидерат, в свою чергу, має бути тіньовитривалим або повільно рости в молодому віці, аби не конкурувати з основною культурою. Посів сидератів під осінній пар краще проводити перед прогнозованим дощем або з наступним поливом. Інша можливість – це використання самосійних озимих однорічників, особливо сортів, що утворюють великий відсоток твердого насіння, яке самовисівається восени. Стійкі культури, зокрема зимові сорти гарбузів та цукрову кукурудзу, можна підсівати під основну культуру як сидерати. Деякі види, наприклад, конюшина волохата, конюшина підземна, люцерна та деякі види вики, утворюють тверде насіння з важкопроникною для води оболонкою. Тому вони здатні створювати запас насіння у ґрунті, яке проростає протягом кількох років. Якщо не проводиться зрошення, наприклад, у міжряддях дерев, також варто використовувати покрівні культури з твердим насінням та ранньостиглі культури. Літній пар – це проміжок між ранніми та пізніми культурами, що підходить для вирощування швидкорослих посухостійких однорічників, які так само можна підсівати до ранньої культури. Сівозміна з дрібнозерновими культурами підходить для вирощування озимих ґрунтопокривних культур перед посадкою ярих зернових. Сидерат у цьому випадку можна підсівати взимку до озимих культур або відразу після збирання озимих культур навесні. Покращений цілорічний пар використовують для відновлення родючості ґрунтів. Він підходить для посадки багаторічників зі стрижневою кореневою системою або для дворічників, які вимагають мінімального догляду, або для посадки багаторічних кормових культур. Безперервне вирощування сидератів – це посадка суміші зернобобових культур восени для пригнічення бур'яну та задля збагачення ґрунту нітрогеном. Сидерати скошують чи заорюють наступної весни під час цвітіння і після чого висаджують літні сидерати, що утворюють багато біомаси. Наступна можливість – це жива мульча.
Вона забезпечує цілорічний захист ґрунту від ерозії, покращує колообіг речовин та збагачує ґрунт нітрогеном. Основна культура висівається смугами попід мульчу після скошування чи відмирання ґрунтопокривної культури. Дерат, який швидко утворює щільний ґрунтопокрив, краще пригнічує бур'ян, швидше поглинає мінеральні речовини та ефективніше протидіє ерозії. Утворення щільного ґрунтопокриву залежить від методу посадки сидерат. Як видно зі світлин, більш однорідний рослинний покрив утворюється при рядовій посадці насіння. А другий за ефективністю метод – це розкидання насіння з наступним фрезуванням. Трави, рештки яких повільно розкладаються, скошують або заорюють ще до того, як вони досягають максимального розміру. Бобові скошують у період від початку до середини цвітіння, коли вони мають найбільшу біомасу та найбільший вміст нітрогену. Сидерати можуть зменшувати враженість культур патогенами та шкідниками завдяки відлякуючим і токсичним сполукам, які вони виробляють, слугуючи рослинами-негосподарями та зменшуючи життєздатність патогенів, приманюючи шкідників як більш привабливий господар у порівнянні із основними культурами, а також надаючи їжу, пилок або власних шкідників для мисливців на шкідників. На цьому слайді зображений узагальнений алгоритм для успішного біоконтролю з використанням ґрунтопокривних культур. Хрестоцвіті культури можуть слугувати для контролю трьох основних різновидців паразитичних кореневих нематод. На додачу, ці культури здатні пригнічувати збудників хвороб, які передаються через ґрунт, а також шкідників та бур'ян. До хрестоцвітих з високим вмістом глюкозинолятів – це сполуки, що пригнічують патогенів – належать брокколі, капуста брюссельська, білокачанна, цвітна, листова, канола та ріпак, турнепс та деякі сорти гірчиці, наприклад, індійська та біла. На слайді узагальнено рекомендації для ефективної біофумігації з використанням хрестоцвітих культур. А у додаткові матеріали включено таблиці про різні хрестоцвіті культури із зазначенням, які нематоди можуть на них паразитувати та яких вони можуть самі пригнічувати. Для привабливання запилювачів ґрунтопокривні культури можна висівати кілька разів через певні проміжки часу. Висаджувати суміш культур, які квітнуть одна за одною та які створюють потрібне оселище для запилювачів комерційних культур. А також можна скошувати ці культури почергово смугами. Ґрунтопокривні культури можуть використовуватися для виведення бур'янів, особливо однорічних. При цьому задачею є замінити флору, яку важко контролювати, на ту, ріст якої контролювати легко. Сидерати можна висаджувати як ущільнюючу культуру, а також для створення живої чи сухої мульчі. В індустріальному сільському господарстві ці стратегії дозволяють зменшити використання гербіцидів на 50%. Загалом сидерати пригнічують бур'ян завдяки двом одночасним механізмам – алелопації та конкуренції за ресурси. Особливо ефективно конкурують з бур'янами сидерати, насіння яких швидко проростає, що швидко ростуть, утворюють щільний покрив, формують багато довговічної біомаси та швидко засвоюють поживні речовини з ґрунту. Зазвичай рослини із великим насінням швидше проростають та швидше ростуть. Покривні культури, особливо в безорному землеробстві, також створюють прихисток та збільшують розмаїття зерноїдних жужелиць або торунів, які харчуються насінням бур'янів. Для пригнічення бур'янів можна використовувати та поєднувати різні стратегії. Наприклад, житня мульча пригнічує бур'яни кукурузи, а пожнивні рештки кукурузи зменшують біомасу бур'янів у брокколі. Завдяки комбінації культур із різних родин можна досягти більш ефективного пригнічення бур'яну. Прикладом є поєднання соняшника, канули та сорго, або поєднання вики з редькою.
Треба зазначити, що алелопатичні сполуки можуть пригнічувати як бур'ян, так і культурні рослини. Наприклад, овес негативно впливає на врожайність томатів. Тоді як жито гарно сумішається із соєю при використанні цих культур з метою пригнічення бур'яну. Покривні культури, особливо ті, які дають багато біомаси, здатні збільшувати біодоступність поживних речовин та накопичувати їх у своїй біомасі, покращуючи їх колообіг. Більшість покривних культур, включно із бобовими, здатні з різною ефективністю зв'язувати нітрати, запобігаючи їх вимиванню з ґрунтів і зменшуючи забруднення водостоку з полів, навіть якщо ці культури висаджувати пізно восени. Завдяки швидкому росту, глибокій кореневій системі та здатності засвоювати більшу кількість нитратів у порівнянні з однодольними рослинами, хрестоцвіті особливо ефективно протидіють вимиванню нітратів з глибоких шарів ґрунту. Наприклад, озимий ріпак раніше та в більшому ступені знижував вміст нітратів у підґрунті у порівнянні з озимим ячменем та мітлицею або райграсом. Проте у випадку пізньої посадки та короткого вегетаційного періоду злакові перевищують хрестоцвітні за ефективністю поглинання нітратів завдяки швидшому їх вкорінненню та початковому росту, а також меншій залежності поглинання нітратів від низьких температур. Серед бобових більше нітратів засвоюють кінські боби і особливо віка шорстка. Озиме жите може засвоювати до 90% нитратів, ефективно поглинаючи поживні речовини з ґрунту, навіть при невеликій долі жита у сумішах покривних культур. Тому його завжди потрібно додавати до сумішей, що використовуються пізно восени. Суміш покривних культур з різними характеристиками та функціями часто показує кращі результати, аніж монокультура ґрунтопокривників, виконуючи при цьому більше корисних функцій. Наприклад, люпин, що збільшує біодоступність фосфору, можна поєднувати з кормовим ріпаком задля біофуміграції. І в цю суміш можна додатково покращити, додавши мікоризну злакову культуру. Морозочутливий овес можна поєднати у суміші з озимим житом задля мікоризної передачі поживних речовин з відмираючого коріння вівса до рослин жита. Покривні культури здатні зменшувати випаровування з поверхні ґрунту завдяки утворенню шарожевої мульчі або сухої мульчі, а також завдяки структуруванню та збільшенню пористості ґрунту. Це також призводить до розпушення ґрунту. А також завдяки збільшенню вмісту органічних речовин у ґрунті, що особливо важливо для покращення водоотримуючої здатності піщаного ґрунту. Та завдяки протидії створенню ґрунтової кірки на поверхні глинистого ґрунту. Культури з глибокою кореневою системою, типу кормової редьки, є природним плугом, полегшуючи для наступної культури утворення більш глибокої та розгалудженої кореневої системи, результатом чого є краща посухостійкість. Злакові та гречкові зазвичай мають більш високий рівень евапотранспірації або споживання води, аніж бобові. Існують посухостійкі покривні культури, наприклад, гіацинтові боби та місцеві трави з літнім періодом спокою. Я коротко представлю кілька інструментів, які можна використовувати для підбору покривних культур. База покривних культур Університету Каліфорнії від програми дослідження та освіти в галузі сталого сільського господарства містить інформацію про 44 види покривних культур. Для кожного виду представлений детальний опис на основі наукових публікацій та інформації від експертів про потреби щодо умов вирощування, особливості посадки та знищення або термінації у різних сільськогосподарських системах, а також представлено огляд позитивних ефектів та недоліків для кожної культури. Інструмент підбору покривних культур, розроблений Радою покривних культур Середнього Заходу США, допомагає підібрати культури для авіапосіву чи для ущільнених посівів на основі їх впливу на основну товарну культуру.
Підбір культур також базується на дренажних властивостях ґрунту та може враховувати ризик повеней, бажаний період року для вирощування покривних культур, а також ряд агроекологічних функцій за їх важливістю для фермера. Цей інструмент було розроблено для середнього заходу США або центральних та північних штатів із вологим континентальним кліматом та великим річним коливанням температур. І алгоритм надає інформацію про доступний проміжок для висіву кожної культури на основі кліматичних умов обраного штату. Для запропонованих культур надається оцінка ефективності щодо виконання обраних екологічних функцій. В описі під відео ви знайдете посилання на слайди, список літератури та обрані факти з цитованих публікацій. Також хочу запросити садівників, що вирощують плодові та горіхоплідні культури, а також всіх, хто має досвід сумісного вирощування культур, дослідників та консультантів із сільського господарства, взяти участь в одному з англомовних опитувань, що зазначені на слайді. Посилання на запитальники також знаходяться в описі під відео. З вашою допомогою ми зможемо розробити безкоштовну комп'ютерну програму або допомогти фермерам розробляти полікультури відповідно до їх потреб та умов. Запрошую вас також підписатися на сторінку у Facebook «Полікультури та пермакультури», на якій ми ділимось корисною інформацією про полікультури з наукових публікацій та з досвіду фермерів, садівників та городників. Запрошую вас самих ділитися досвідом на цій сторінці. Запрошую також відвідати сторінку на сайті, де ви знайдете відеозаписи презентацій, збірник та резолюцію конференції полікультури та пермакультури, яка проходила у січні-лютому 2020 року. Дякую вам за увагу!